Зараз ми з вами знаходимося в одному з найсекретніших місць у світі. Те місце, яке ворог дуже шукає, у вас є виняткова можливість побачити центр прийняття рішень. Заходимо. Забезпечити надійну стійкість нашої програми. Так, слухаюсь. Які питання? Володимир Владимирович, ваша задача забезпечення боєприпасами для виконання завдань залучити безпілотну літальну авіацію. Слухаюсь, пане. Питання. Все, всі пости робочі місця. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Пане генерал, дуже вам дякую. Я навіть не сподівався на те, що колись в житті зможу тут опинитися. В тому місці, яке шукають росіяни і намагаються знищити. Звичайно. Уже спроби такі були. Місця ви постійно змінюєте, так? Так, звичайно. Ви можете мені розказати, як все це відбувається? На цих моніторах якраз є відображення обстановки з безпілотних літальних апаратів і камер відеоспостереження. Це моє робоче місце. Якраз я можу бачити оперативну обстановку, яка у нас відбувається. На прямому зв'язку всі командувачі оперативно-тактичного групування, командири тактичної групи, командири бригад. З однієї кнопки міністр оборони, головнокомандуючий. Це, звичайно, я повинен бути на постійному зв'язку з ними. Звичайна мапа перетворюється на район бойових дій. Здесь відображається обстановка, яка склалась у нас на даний момент. Я розумію, що це секретно. Тому ми це не показуємо. Як наразі обстановка? Обстановка контрольована, складна. Ворог постійно атакує наші підрозділи хвиля за хвилею. Вони просуваються десь 100, десь 200, десь 300 метрів. А це правда, що вони вбивають своїх же, як і в першій лінії, якщо вони намагаються відступати? Так, да, звичайно. Все те, що ми говоримо, йдуть по трупах, це дійсно так. Все, ми вже час вичерпали, тому дадімо нашим офіцерам можливість попрацювати. Всім дуже дякую. Слава Україні! Героям слава! А можна ще буде вас попросити на кілька питань десь Да, відповісти будь ласка. не тут, в іншому місці? Можна подивитись, що Да, будь ласка. читає командуючий? Джохар Дудаєв – лицар свободи. Він, здається, сказав, що не можна ображати українців, бо якщо ти образиш українців, то це кінець. Не можна в них забирати те, що їм не лежить. Словник російського воєнного сленгу. Інколи треба розуміти, о чому вони пишуть. Тому що, як правило, використовують спеціальний сленг або жаргон. Тобто вони шифрують, щоб ви не розуміли, так? Звичайно. Бажаю здоров'я, Микола Миколайович. Бажаю здоров'я, дуже приємно. Ви та сама людина, яка рятує Україну під час ракетних обстрілів. Микола Лещук, командуючий повітряними силами Збройних сил України. Пане Микола, я звернув увагу. Цікаво, що там. Пускова установка зенітно-ракетного комплексу «Аріс-Т». Тобто його можна побачити вживу? Ви хочете побачити? Звичайно, хочемо. Пішли побачимо. Всі українці хочуть. Ми Пішли. чуємо, але ніхто не бачив. Друзі, це унікальна можливість. «Аріс-Т» – той самий, що рятує нас. Ого! Дальність стрільби 40 кілометрів. Знаєте, з 51 ракети, які була випущена тим зенітно-ракетним комплексом, всі прийшли в ціль. Всі. Так. Командир дивізіону перевести пускову установку в походне положення. Так, Діма, поїхали. Відпрацювала, відстрілялася, Відстрілялася і поїхала. Це, мабуть, вперше в історії командуючий повітряних сил Да. України в ролі водія. Як ви думаєте, пане Миколо, коли ми вже отримуємо таку кількість обладнання, щоб сказати про закриту? Щоб захистити всю нашу державу, це більше сотні зенітно-ракетних комплексів. Це, я думаю, завдання не одного року. Зараз ви тестуєте «Аріс-Т» і... Насап норвежський. А 24-го, коли все почалося,
У нас була трохи інша ситуація з У нас технікою. дуже була складна ситуація. Був зенітно-ракетний комплекс С-300, той, що у нас на озброєнні, БУК М1. От, взагалі нічого не було. Як ми боролись? Сказати слово важко, ну, мабуть, нічого не сказати. Оце воронка. Оце було вход в ворота і сараї. Оце, ось. Шовковиця була здоровенна. Що от шовковиця? Нічого. Спочатку їм вдавалося заходити просто в повітряний простір України. Налет они, как правило, делают, крымская группировка делает на Херсон, Николаев, Одесса. Заходят либо с моря, либо через Николаев, через Херсонскую область. Ростовская группировка, как правило, утюжит Мариуполь. Это тоже четко видно. Они прямо, вот здесь они себя поспокойнее чувствуют. Вот. А вот эта группировка, что Курск, Воронеж, Белгород, они заходят с этого рубежа, спускаются вниз, наносят ракетобомбовые удары и возвращаются. Они выполняют задачу по 3-4 пары. То есть в воздухе может находиться до 10 единиц. Несмотря на то, что их достаточно много, так скажем, красного цвета, наша авиация в воздухе. Они знают о нашей авиации, близко не подходят. То есть они подлетели, и как только появляется наш самолет в их поле зрения, они сразу разворачиваются в упоре. Россияне хотели зайти сюда, но у них не получилось, поэтому они окружили город и бомбили его. Мені, як командувачу повітряних сил Збройних сил України, було досить боляче наблюдати за цією картиною, тому що реально я бачив, як літаки заходять просто ковровим бомбометанням, знищують місто. Повірте, це для мене, напевно, саме болюче питання, яке може бути. Вот масштабы разрушений, которые наносит авиабомба. Прилетает, он опускается вниз, сбрасывает 2 бомбы, потом делает круг и делает еще 2 бомбы. За 3 дня 12 бомб скинули. Що можна сказати про моральну складову російських пілотів, які точно бачать, куди вони кидають бомбу, куди пускають ракету? Вони ж все бачать. Як може військовослужбовець, який на стороні противника, боротися з нашими дітьми, боротися з нашими внуками, боротися з цивільним населенням, знищувати наші об'єкти цивільної інфраструктури та воєнної трусості? А вот здесь, во дворе, на окраине Чернигова, мы видим остатки самолета, который убивал мирных жителей. Это вот, собственно, тот фонарь, который закрывает пилота в кабине. И вот здесь остатки русского самолета. Видно, что, конечно, все горело. Вон одна бомба. В смысле бомба? Ну, згорівши. Ну там нема хвостовика, все вигоріло, і хвостовик вигорів. Це тільки передня частина. Їх тактика абсолютно зрозуміла. Вона нічим не відрізняється тактики Другої світової війни. Гітлерівська тактика, коли він бомбив. Бомбив Європу, бомбив столиці. Пам'ятаєш, бомбив Лондон. Так не может быть. Так просто быть не может. Они не работают по военным, они работают просто по мирным людям. Вот это русский мир. Просто русский мир. То, что они несут. Тоді те саме вони бомбили. Для того, щоб посіяти хаос і паніку, вони повністю руйнували все. Щоб легше заходити в місто, щоб супротиву майже не було. Вони йдуть, щоб знищити наші домівки, вбити наших жінок, вбити дітей. Зробити так, щоб ця земля ніколи не була радючою. Ось таку тактику вони використовують. 15 тисяч втрат в Афганістані фактично поставило на коліна Радянський Союз. Зараз цифра втрат Російської Федерації набагато більше. І воно не зупиняє.
І висновок тільки один, що, мабуть, це найдешевше, що є в цій країні – це людське життя. У нас дещо інша тактика і дещо інша стратегія. У нас нема таких можливостей. Витрачати уйми боєприпасів для того, щоб зруйнувати свою ж власну інфраструктуру, нам немає сенсу. Ми рахуємо кожний снаряд, кожну міну и кожне людское життя. Я только закрываю калитку, поворачиваю сюда и вижу самолет. Летит на меня. Звука нет. И летят две тепловые. Защита. А потом я смотрю, его разворачивают, он резко увеличивается. И я понял, так что он падает. И я под забором вот так упал. Грохот. Полетели осколки. Я голову поднимаю, здесь море огня. Все горит. А где Миша? Я говорю, не знаю. Где Миша? Он только зашел сюда в коридор, вот он здесь лежал с края. Ну, в уголек лежал, что с него осталось. Он сгорел. Потому что турбина и переднее шасси выбили всю стену, выбили, все вылетело. А женщины стояли там в очереди. Говорят, думали, это самое как кино. 2 парашюта, говорит, опускаются. Ну, одного застрелили в территориальной обороне в воздухе, а второго, как приземлился, ну, успел застрелить одного человека. Тот вышел с вилами, вроде бы говорят, там есть лопата или чем-то. Это сам он его лупил. Вот уже копию, кольцо за его. Зараз ситуація змінилася, так? Ми дійсно отримали непогану кількість систем протиповітряної оборони, сучасних систем. Прошу перевести пускову установку в бойове положення. Це пульт керування? Це пульт керування. Далі машина буде поставлена на домкрати. Ракети перейдуть в вертикальне положення. О, виходять антени, так? Так, да, антенки, так. Да. В Росії йдуть справжні полювання за цими установками. Безумовно. А от те, що ми зараз знімаємо і бачимо там якісь кущі, щось розрушене, це не буде орієнтирами? Ні, абсолютно, так. Да. Таких локацій по Україні зараз дуже, на жаль, багато. Ми безпосередньо знаходимося біля пускової установки. Радар знаходиться в іншому місці для того, щоб зенітно-ракетний комплекс був розосереджений. І якщо ракета, яка противника прийде по зенітно-ракетному комплексу, то буде тільки знищена одна пускова установка. Решта пускові установки, відповідно, радар і кабіна бойового управління продовжують виконання свого завдання. Ми отримали сучасну систему ППО. Не всі ще запрацювали, але у будь-якому випадку визнати, що ІРІС-Т або визнати, що НАСАМС, ті системи, які з 10 пострілів попадання 10, так? А скільки у нас таких ірисок? Скільки пускових установок я вам озвучувати не буду. Ну, це більше десятка пускових установок. Це зараз і будуть ще, так? І буде ще так. Готовимо особовий склад, який в ближайший час поїде в Німеччину на навчання АРСТ. І ми вже в ближайший час, в цьому місяці, очікуємо на озброєння ще зенітно-ракетний комплекс. І Петріот, нарешті, цю техніку Україна просто не змогла би отримати, бо ми не є країною НАТО. Все ж таки факт, що сучасні ППО у нас з'явились. Чи цього достатньо? Ні. Буде більше? Так. Ми над цим працюємо щоденно. Я бачив у вас в приймальні кота. Це місцевий кошара, це не котик. Як його звати, вашого улюбленця? Юнтер. Юнтер. Кажуть, що ви його десь знайшли тут, так? Да? Він тут народився і живе тут, десь на території. Він просто гуляє територією. І це кіт, який знає більше державних таємниць? Я думаю, що так. Ніж будь-хто в цій країні. Я думаю, що так. Стратегічний кіт, бойовий кіт, скажімо так. Да. Пережив ракетний удар. Все у нього нормально, як бачите. Сюди прилетали ракети в ГУР. Сюди одна ракета прийшла. На вас реальне полювання йде? Ну і що з того? Коли... Як мені це подобається. Чим? Ну, по-перше, це, скажімо так, міра визнання, якщо хочете. Да, це показує, що я, в принципі, роблю свою роботу гарно. Я дивлюсь на вас, я бачу, дійсно, не дарма кажуть, залізну людину, яка нічого не боїться. Я вірю в Бога. Я боюсь якоїсь Божої кари, можливо, там це смішно звучить. Ну, але боятись там якусь там, вибачте, якусь Росію, ну, це смішно. Скільки разів ви за цей рік були в церкві? Можете пригадати? Був, мабуть, разів 5. Зазвичай приходжу тоді, коли вже, ну, точно дуже важко.
крейсера «Москва» стало найбільшою втратою російського військового флоту з 1941 року. Зараз я представлю вам людину, яка керувала цією операцією. Віце-адмірал Олексій Ніжпапа. Дякую вам, що знайшли час зустрітися. Зміїний, крейсер «Москва» та багато іншого. Це всі сили оборони. Нас цікавило, як військових, зниження Чорноморського флоту Російської Федерації будь-якої активності у Чорному морі. І для цього у нас були деякі можливості, досить невеличкий шанс ці можливості використати. Добро пожаловать на борт. Це патрульний катер типу Island. Вони передані були від берегової охорони Сполучених Штатів. Конкретно цей катер був переданий майже перед самим початком бойових дій у 21-му році. З перших днів війни він воює. Цей катер збив один калібр. Цей катер збив калібр? Безпосередньо, так. Це нормальний бойова одиниця. Тут і поспілкуємося. Так, звісно, будь ласка. Дякую вам дуже. Ось я зайшов і одразу побачив цю вже легендарну картину, марку. Можете розказати, як це відбувалось? Ви взагалі очікували на початку повномасштабного вторгнення, що ми зможемо потопити Москву? Завдання цього крейсера і сам задум, для чого він будувався, це боротьба з авіаносцями Сполучених Штатів. Цей корабль призначений для ведення бойових дій в океані. Дійсно, що на Чорному морі йому робити не було чим. З такими силами і засобами протиповітряної оборони, які був на цьому крейсері, було необхідно не менше 6-7 крилатих ракет. Вони були переконані, що відстань, на якій він знаходиться, для нас недосяжна. А вона з'ясувалася досяжна. Наші сили і засоби виявили групу кораблів, в тому числі і крейсер «Москва». Ну і ракетний комплекс «Нептун» вразив 2 ракетами. Для такого корабля 2 ракети – це дуже мало, для того, щоб він був затоплений. Але він зараз не діє. Крейсер «Москва» – це як оці величезні колони, які рухались у бік Київської області. Неможливість уявлення того, що Друга армія світу може бути кимось уражена або знищена, затягнули ці колони під Київ, які ми спалили, так само затягнули це ржаве корита безпосередньо в зону ураження. Ну, і українці, вони такі, що вони цього шансу вони не упустили. Як росіяни допустили таке? Це ж самовпевненість, ви розумієте. Ну, було сказано, що військово-морських сил і повітряних сил, Збройних сил України більше не існує. Ну, якщо нас не існує, то кого треба боятися? Втратити флагманський корабль, крейсер на війні з флотом, якого немає. Що це означає для цієї війни? Це така велика іміджова потеря. Словосполучення «Москва – це дно» отримало практичну відповідь. Це дало нам з вами можливість деокупувати острів Зміїний, і ми розпочали оцю Grain Deal, тобто зернову місію по забезпеченню Африки та Азії їжею. Після затоплення крейсера «Москва» вони стали виправдовувати агресію помстою. Я, як зараз пам'ятаю, Сєвєродонецьк перед тим, як він став тимчасово окупованим. Ми приїхали лише на день, місто було в напівоточенні, залишався лише один міст. Смотри! Вот отсюда особенно видно. Северодонецк. Вот в каждый дом прилет. Смотрите, все дома с прилетами. Все дома с прилетами. Разворачиваемся, улица Курчатова, дальше все дома с прилетами. И вот витрины вынесены, во дворе все побито. То есть побиты тупо все дома. Везде осколки, везде, вот. Вот. Перемещаться на машине невозможно, они острые. Рамы оконные валяют. Это пи***й деньги. Просто уничтожают город. Да, бьют. Всюду и везде. Давайте уходите, здесь небезопасно. Противник находится недалеко, можно зафиксировать. Сколько до противника отсюда? До противника за зеленку и все. Все легли? Свист был. Це просто був якийсь жах. Постійно прильоти, постійно треба падати в землю обличчям.
Вони у своїй пропаганді використовують меседж «защита русскоязичного населення», «освобождення русскоязичного населення». Але, на жаль, більш за все страждають саме регіони, де дуже багато російськомовних українців. І от що це за такий феномен? В чому це їх освобождення? Що просто брехня і все. Наратив дуже слабкий, не маючи ніякого фундаменту, тому їм все одно, знищуючи на Донбасі російськомовних і не знищувати, вони йдуть до своєї цілі. Ціль – окупація України і все. Здравствуйте. Как вас зовут? Слава Украине. Героям слава. Все люди хотят, чтобы вот эта вот стрельба закончилась. Інформаційно у них ця операція провалилась, можна сказати. Бомбардування по-гітлерівськи. Він, коли бомбардував Лондон, він думав, що вони побіжуть, а насамперед він об'єднав націю. Стреляли много по ездили, нашим. везде мы вас знали, мир наизнанку. И Ой. чтобы все люди знали так, что тут такое творится, что нам больно, мы за всех волнуемся. Я что точно вижу, что вы вообще не реагируете уже на взрывы. То есть они идут, вы даже не вздрагиваете. Руки дрожат, да? Приезжают. Нас вон в том доме бомбили, теперь сюда перешли. Там разбомбили все, теперь сюда, за этот квартал зараз. Як ви вважаєте, чи місце цивільним під час активних бойових дій в містах, чи краще просити максимально вмовляти, евакуюватися тимчасово? Ну, знаєте, така робота проводилась і проводиться. Труднощі в чому? В тому, що люди відмовляються деякі. І ті, які залишились, вони відмовились від евакуації. Я не знаю, на що вони розраховують. Ну, я вважаю, це для них це трагедія. І для нас теж. Поїхали. Сейчас будут удары. Прячьтесь в подвал, пожалуйста. Сейчас мы закроем. Будьте здоровы и осторожны. Спасибо вам большое. Берегите себя. Сейчас могут быть прилеты. Пожалуйста. Быстрее. В машину? В машину поїхали. Побежали. Уходим. Побежали. Вот как из подвала выскочили, вот это вот все мои вещи. Что схватить успели, то и сказали быстрее, быстрее. Быстренько за 5 минут я отсюда картошку высыпала, ее туда закинула. И выскочила, все. Брату папу прилетело, как собаку зовут Адольф. Адольф? Ты же, говорит, нацист. И давай. И что потом было? Ну, били ж. Били, глаза выдавливали. Италия. Отпусти. Это за собаку? Ну, да. Расскажите, пожалуйста. За собаку. Ваня. За собаку, за то, что в армии служил, за то, что вообще украинец. Що зараз з гуманітарними коридорами? З гуманітарними коридорами вони майже не працюють. Ми робили ці коридори, потім вони нам відмовили, потім вони блокували, потім вони почали продавати місця, потім вони почали продавати людей. Це ж було рабство. Тобто купували, збирали гроші, купували можливість. Що таке? Ну, заплатили гроші, щоб автобус виїхав. А що, це не рабство? Петрович, привет. О! Привет! Здравствуйте. Привет! Как звать тебя? Петрович. Петрович! Ты давно тут же? Я давно был дома. Дома? Здесь Северодонецкий? Северодонецк недалеко. Нам надо уехать отсюда, пока страшно. Бомбят. Страшно тебе? Сколько тебе лет? 5 лет. А где твои родители? Мама пропала. Вояки забрали. А папа где? Папа мой, ушел в Западную Украину. Я ось вже майже рік пам'ятаю голос цього хлопчика.
і без сліз просто не можуть дивитись на це відео. Це, мабуть, найгірше. Найгірше, що є у обличчя війни. Це найгірше, що тільки може бути. Страждаючі діти – це дуже... Це не вписується ні в яку, ні в теорію, ні в що. Привет. Джонсон. Здравствуйте, Джон. Джейсон. Джейсон? Жили дома, мама неделю назад пошла в город и не вернулась. Вчера пришли военные и отвели нас в безопасное место. Его отец на Западной Украине в Полтаве. А ваш? А мой отец остался в рубежном матросом. Отвезете нас к папе моему? Отвезут. Тут у вас такие хлопцы, что відвезуть. Отвезут твоему папе. Такие волонтеры, как здесь. У папы разбомбили всю работу. А рядышком попала ракета, когда мы с братиком спали. Я был в коконе, а братик на диване. От дома ничего не осталось. У него только маленькие кусочки уже. Больше там никто не живет. А маму кто-то видел последний раз? Ну, последний раз неделю назад. Да вы уже все постреляли в этих плохих. В плохих? Наши ребята стреляют в плохих. Скоро их победят. Плохих не будут. Останутся только наши. Не начиналось все в 2014-м. Только мама сказала, завтра все кончится. Не И она сказала, да. Все. Завтра поедешь уже к папе. Завтра поедешь. Все хорошо. Будет обязательно. Берегите себя. Коли волонтери присилали нам фото, що цей хлопчик Петрович, 5-річний, потрапив до батька, у мене були такі відчуття, що хотілося плакати. Особисто ви плакали за цю війну, і коли вам хочеться плакати? Скажу так, будучи головнокомандувачем, мені не хочеться признаватися в якихось там слабкостях, але знову ж таки повторюся, я людина. Один раз я плакав, коли мама шукала свого сина. Він був пілотом вертольота і літав в Маріуполь. Ще на той момент, поки я з нею переписувався, в мене була надія. І в один момент мені вже доповіли про те, що, на жаль, він загинув, його немає. І я вимушений був прояснити цю ситуацію, тому що мама прислала мені смс його. Тобто він перед вилітом написав смс про те, що він патріот. Що навіть як його не стане, щоб він хоче, щоб знали, що він нормальна людина. І коли я намагався з мамою якось це питання обсудити, мене сил не хватило. Дітям не вистачало дитинства, і останні 2 місяці, я думаю, що його дуже не вистачало. Тому наш взагалі колектив вирішив, що потрібно дітям давати те, на що вони взагалі заслуговують, хоча б частково, хоча б так, наскільки ми можемо. Хвилинку уваги, так як у нас сьогодні свято, у нас ще є для вас одна новина. У нас з'явився в наших лавах новий поліцейський. Ми вас... Мені дуже багато дітей пишуть листи. Деяким дітям ми намагаємося там зробити сюрприз, якось їм допомогти. Але, повір мені, читати ці листи просто, неможливо. А які з дитячих листів вам найбільше запам'ятались? Мабуть, ті листи, які були адресовані Святому Миколаю. Але чудовим способом вони потрапили до мене. І наскільки мені було приємно бути Святим Миколаєм для цієї невеличкої кількості дітей, це неможливо просто. Прямо біля цього столу такий от хлопчина, Ілля його, по-моєму, звали, йому там років, мабуть, 4. І він мене за руку відвів, каже, я хочу, окремо поговорити з вами. Десь років 4-5.
Він каже, нагніться, каже, я вам на ушко скажу. Каже, ми точно повернемося в Маріуполь? Я говорю, да. Каже, а коли? Я кажу, да, в цьому році. Кажу. Тобто діти таке просять? Да, це дуже, це надихає. До сліз. Да. Харків, в тому числі Салтівка, яка була розбита вщент, але люди там жили. Люди організувались, подивіться, люди організувались, вони кооперувались, друг другу допомагали. Неудобно рядом с вами в бронике. Роман Романович, счетчик. А еще налить? Осторожнее. Спасибо, Роман Романович. Куда вы за водой ходите сейчас? Возле церкви Коломн. А у вас генератора нету, да? Это на базу теробороны? Нет, конечно. Тероборона нам заряжает телефоны, радио. К этому мы обращаемся не слишком редко. Спасибо. Весь цей рік ми можемо побачити, що люди навіть у самі жахливі часи роблять для себе маленькі свята. Ми бачили, як у маленьких салтівських дворах люди роблять якісь чайні клуби, спілкуються. Ми бачили весілля під час війни. Чи ти, Костянтин, з доброї волі, а не з примусу хочеш взяти собі за дружину цю Галину, що бачиш перед собою? Так. Страшно навіть про це говорити, так, що ми вчимось жити у часи війни. Але тим не менш, люди наші цією війною показали, що можна навчитись і можна звикнути до будь-чого. Беремо правичка в правичку. 15 березня у нас був важкий 6-часовий бой. У нас було там чуть більше 20 людей, а їх було танки, 300 кадирівців. І ми тримались. І арта зробила все, щоб їх заполосувати, а ми робили все, щоб вони не пішли далі, ніж ми. І я тоді усвідомив, що коли приїхав танк, то я вже попрощався. Але не було можливості зателефонувати, тому що був 1% на телефоні. І після того, через сутки, стою на коліна, під кільцо і кажу, зроби мені честь, виходь за мене заміж. Я хочу все життя старіти рядом з тобою, я хочу бути з тобою все життя. Вона сказала так, взяла це кільце, і от ми разом. І ось я їм пишаюсь і не хочу його знімати навіть зараз. Це кільце з гранати. Плоскогубцями її змішав. Який історичний час у нас зараз. Все надзвичайно загострюється. Все стає таким азартом. Нам треба, можливо, прожити за кілька днів те, що люди проживають за десятиліття. Нам треба вмістити все своє щастя в кожен день. Багато речей в житті, а зайві не тому і не тим приділяєш увагу. Приділяти увагу треба більше тим, хто тебе любить. Дуже обережно відноситися до часу. І кожен раз, коли я їду, і Галя це усвідомлює, просто ми про це не балакаємо, для мене це квиток в один кінець. І вона знає, що я можу не повернутися, а я знаю, що вона мене чекає. І це неймовірна мотивація. Я б'юсь за свою рідну землю, за рідну Україну, за свою родину, за мій колись нелюбимий Харків, але тепер це найдорожче і найкрутіше місто на землі. Хто у вас на робочому столі, якщо це коректне питання? Син, донька, а чекаю я завжди дзвінок дружини. Ми воюємо за свої родини. 100%. Я воюю і за свою родину, і за свою домівку, за свою землю, і, що саме характерно, за свою країну, яка називається Україна, яка має жити, і за майбутнє своїх дітей. Тому що фактично все, що ми зараз робимо, це ми робимо для них. Я до войны был столяром, делал в этих домах мебель людям через дом.
микрорайон, он весь такой. Вот берем 4 улицы, которые замыкают микрорайон. И оно все точно так же дальше продолжается в город, где казалось еще там вообще будет безопасно. Оно все там продолжается. Взрывы, пожары, несчастье, боль. Оно все продолжается. Пока затишье, можем пройтись. Вот, да, это вот самое болезненное, когда ты находишь альбомы, не знаешь, живы ли люди. Просто люди жили. Кафе «Посейдон», людей праздники. Какой кошмар. Детская обувь. Просто використовуючи велику кількість боєприпасів, беруть ділянку і просто тупо її нищать. Абсолютно не зважаючи на те, що буде зруйнована вся інфраструктура, яка там знаходиться. Вот не знаю, мне даже сейчас мысли, вот куда деть этот альбом? Вот, хочется его как-то сохранить и передать, знаете? Не знаю, неизвестно, кому передать. Давайте оставим дело. Беспилотник, идем. Беспилотник. Вы увидели? Оба. Завдання було якраз в першу чергу відбити ворога від Харкова подалі, для того, щоб якраз не обстрілювали окраїни Харкова. Щоб не доставала арта. Так. Линия, по которой находятся наши подразделения, это окружная дорога. Ближайший контакт до противника от наших позиций это 250-300 метров. Вы за мной идете. Давай. И сразу подаем окно. Прямо перед нами противник. Там пустая глазовая на 12 час. 100 километров. Чем они достают до нас? Грады, мины, артиллерия и танк вывозит, выезжает прямой наводкой. О, грады пошли. Грады пошли. Пригнулись, входит. Берег, яснее, работает град. Грады. Сейчас только надеяться. Да все нормально. Все нормально. Это же нормальное явление. Гради вже, мабуть, не будуть стріляти. Вони після залпа міняють позицію. Что, чтобы мы ответку не прислали? Щоб ответка не прийшла по них. То есть потихонечку пошли в этом направлении. Мы пошли в этом направлении. И борьба идет в этом направлении. Противника стараемся уничтожать, работаем. Вот. И дальше работаем. Мы работаем над тем, чтобы дальше двигаться. В мыслях мы уже тут и тут и тут. То есть мы уже в мыслях уже дошли до границы и мы уже уничтожили противника. Они здесь заняли позиции с 26 февраля где-то и до 26 марта, тогда, когда мы уже выбили. Знаєте, я скажу слава героям. І герої не вмирають, вони йдуть на небо і там перегруповуються без варіантів. Наприкінці березня, на початку травня місяця, перші наступальні дії були під Харковом. Захоплення висоти, яка надавала нам можливість контролювати підступи і до Харкова, і до Руської Лозової, і до Дергачів, і до Циркунів, і до інших населених пунктів. Вот впереди черные дымы. Это уже Балаклея. То есть там продолжаются уличные бои сейчас, да? Тут вчера стояли российские войска. Можно сказать, что мы первые гражданские, которые сюда попали. Впереди украинский танк движется в сторону Балаклеи. Тоже исторический кадр очень важного контрнаступления, которое в учебниках истории будут изучать еще сотни лет. Вішаємо на нього. Зафіксували канат. Зараз ми з вами поїдемо і кинемо це все на БТР.
зовут? Борис. Позывной? Борис. Ты до полномасштабного вторжения кем работал? Я айтишник, я інженер. А взагалі з 2014 року по 2017 я служив в поліції. Спочатку в міліції, потім в поліції в Добробаті. Сложно прицелиться? Ну, да, важкувато. Ще й працює реп, відповідно, дрон нормально не стабілізується. Вброс? Да. Пошел. О, не попав. Чуть-чуть не попал. Да, якраз в останній момент я вас на слові там. Бывает такое, да? Да. Він там згорів, я впевнений, що він більше не поїде. Ну, так, зараз я наберу висоту. Ты будешь еще раз, да? Да, конечно. Я пригадую атмосферу у Вербівці з вашими хлопцями з аеророзвідкою. Це щось неймовірне. Вони працюють дуже професійно, дуже чітко, злагоджено. І немає ніякого, ви знаєте, як кажуть в російських новинах, деморалізація. Ні, навпаки, піднятий дух, гумор. Да, уносит. Что у нас сейчас тут происходит? Дед мародерит. Дед мародерит? Кацапський. Місний житель Ми його Балаклеї? підбили, да. Ми підбили цей БТР, він зупинився. От, і тепер з нього. А что он выносит? Это гранатомет, нет? А ні, тільки це лопата. Лопата, да? Хлам. Собрали такое, що домой. Домой. Це вже навченість, це вже пройшов час, хлопці вже знають, як працювати. І це мотивація, саме головне, бажання. Самый главный наш пилот, который всех нас научил летать. Вчера утром танк по нам выстрелил, по нам не попал, по Даве попал, порвал ему новые штаны и новую ногу. Старую ногу? Ну, старую ногу. Теперь уже старую дырявую. А сколько швов наложили? Да я что считал. Ну, короче, вот такая дырка, вот такой ширины. Но не глубокая стала. Так это мы про тебя слышали легенду, что ты сбежал из больницы, да? Да. Я просто ушел. Ушел? Вы сказали, хотели госпитализировать? Спасибо. А ты сказал, нет, буду уходить. Я ж не могу пропустить такой рок-н-ролл. Є такі, що там є поранення кульові, аеророзвідка. А він прикривав патрульною поліцією. Великий хлопець. Отримав 2 кульових, там плече за місяць вже в строю стояв. Ця країна непереможна. Да. Там Баграм танцору на связь. Подходи, бегут клопы. Бегут клопы, это перебегают с места на место русские солдаты. Посмотрим, куда они забегают. Если это какая-то... Они рассоединились, одни раньше куда-то под удом зашли, одни одного придом. По квартирам? Да. Не, ну многоэтажку, конечно, мы стрелять не станем. Под мирняк. Но если сейчас повезет и не забегут в какой-нибудь гараж или сарай за своими вещами, то... Ударим артой, да? Там мы будем ловить. Ми працювали з аеророзвідкою і ще бачили на екранчику дрона росіян у Балаклії. Пішов! І тут наступного дня не тільки Балаклія, а як понеслось. І це важко було усвідомити. Здавалось, що ти повернешся з зони бойових дій, включиш мобільний і побачиш, що ми вже десь в Луганську. Я якраз, коли почався харківський наступ, їхав на черговий Рамштайн. І це настільки розвивається швидко. Коли ми вже доїхали до Рамштайну, я йду на зустріч з... Перша двосторонка завжди починається з Ллойдом Остіном, Марком Міллі, наша делегація. І вони теж, а що там у вас? А ми даємо свіжі новини, яких ще ніхто постійно не знає. Але насправді все готувалося. Цю операцію запропонував генерал Сирський, запропонував її на ставці Верховного Головнокомандувача. Пан Сирський зміг зробити такі умови, про які противник до кінця не зрозумів, що планується. Це було, скажімо так, ключовим аспектом досягнення перемоги там. Планували
операцію на півдні, а нам була поставлена задача на свій розсуд спланувати якісь відволікаючі дії. Але ж коли почали відбуватися події на півдні, противник перекинув частину цих сил і засобів на південь. І я подумала, чому б не спробувати спланувати наступальну операцію саме на цьому напрямку. Мені сподобалась дуже ця ідея. Це було просто геніально. Казати про Херсон, а піти на Харківщину. Ми не можемо діяти, як від нас очікує ворог постійно. Ми не маємо таких потужностей. Ми не в 10 разів більш за команду ворога і за армію Росії. І тому не можна лоб в лоб. Они отходили, и позавчера ночью в 10 часов они смылись полностью с Балаклея. Как они смывались? Вот как это выглядело, как это происходило? Сидим в 10 часов ночи где-то, и слышим, собираем лаки, уебываем нафиг. Привет. Мы вместе, как помните, были в Ирпене, в Буче, в Гостомеле. Приветствую. Привет. А сейчас мы уже в Харьковской области. Короче, бігли, пі***ри, зброю кидали, просто бігли. Ну, і так нормально накривали артою. Трошки втекли, але ненадовго. Ми йдемо далі. Набрило відступати. У всіх був цей поштовх, намагання зламати, якось переламати хід цієї війни. Путін хоче перемоги, ми зливаємо йому ноги. Давили, давим и давить будем. Удачи. Все буде Україна. Да. Результати дуже були вражаючі. Перший день ми пройшли 18 кілометрів. От перший день наступу під Балаклеєю. Ви очікували такі самі темпи? Чи мене наші сили оборони вже не дивують. Вони просто не кожен раз я радію від цього. Я просто кожен раз думаю, ну красавці. Але в мене вже немає такої емоції, я здивований, тому що вони не перевершені. Дивування стало нормою. О, точно, точно так. Какая сейчас задача? Там надо стратегию пособирать, там БТР подошла. Основний упор був зроблений на швидке просування вперед. Були передбачені спеціальні підрозділи, які, як би сказати, займали територію. Наш один з бойових підрозділів «Кракен» був в авангарді тих подій. Знімайте цю хрень. Основа її була людей, яких називають хулігани. Далі це все на їх базі нарощувалося. Але результат всі бачать. Це справді один з найбільш боєздатних підрозділів зараз в Україні. Всі це знають. Мы сейчас будем заезжать в серую зону, там, где нету ни наших, ни... Это за Купянском. Немножко. Они нормально нам патронов подвезли, БТР привезли. Корнет. Корнеты, спасибо, да. Готуємо їхню зброю. Виправ. Коли вони ще не ремонтувати її будуть. А где Беттер? Да вон стоит, вон наверху. Залазь, попробуй залезть. Аккумуляторів нема. Вот 800 метров от нас сейчас танк находится вражеский. Сейчас группа пошла на засаду попытаться взорвать его. По машинам! По машинам! Четвертого числа тут вообще полный трэш. 4 часа, 12 дней мы идем. Штурмуем постоянно. Було
кинута велика кількість техніки. Було нами захоплено на 2 батальйони механізованих і на 1 танковий батальйон. Ну, а зараз які прогнози? Зараз посилюємося. Зараз посилює нас бригада, ви бачите, комбіг. І далі будемо йти. Далі контрнаступати. Що наступне? Після все, що по дорозі, до Луганська, а далі до державного кордону. А далі? А далі, як Бог дасть. Без цих перемог, скажу тобі відверто, допомоги від партнерів, можна не дочекатися, тому що допомога ця завжди йде паралельно з твоїми перемогами. Тому в цей період для нас важлива була перемога. Ми в Херсоні. Это вам. Дякуємо вам. Спасибо вам. Низко кланяемся. Дякуємо вам. Мы так вас искали, так ждали. Большое, что вы приехали. Херсон — это Украина. Мене дуже часто партнери питали, а от в Херсоні, як ви переживаєте? Це ж таке місто велике, а вуличні бої, а чи будуть, ризики, чи ви будете бомбардувати? Ні, не будемо. Ми знаємо, як вести вуличні бої, делікатно, але з метою збереження населення, життя і так далі. От. Мозок Збройних сил України. Як розподіляються рішення? Стратегічне планування в генеральному штабі проходить за стандартами НАТО. Ми можемо бачити, як це дало позитивний результат під час планування Харківської та Херсонської операції. Розробляється 3 варіанти застосування Збройних сил, розігрують всі 3 варіанти, вибирають один із самих доцільних для відпрацювання стратегічного замислу, затверджує президент України, Верховний Головнокомандуючий. Слава Україні! Не пожалели они бумаги и красок в принтере. Референдум рекламировали. Россия навсегда, Россия навеки. Вони 255 днів, здається, розклеювали ці плакати. Що це було? Я заїхав в Херсон, і ці плакати, відчуття було неприємне. Було відчуття задзеркалля. Я уявляю собі, кілька місяців це відбувалося на Херсонщині. Я заїхав і вже, ти знаєш, таке перетворене місто. Завдяки таким речам. Але це дрібниці впливають на атмосферу. І тут я думаю, а що там в Донецьку? Та розумієш, який це виклик? Зрозуміло, що на тимчасово окупованих територіях, в тому числі на Херсонщині, ворог запустив свою пропагандистську машину. І, можливо, своїм цим, вибачте, вірусом вони встигли заразити голови окремих наших співгромадян. Проте територія деокупована, і можемо побачити, якими щасливими були українці. Вот уже наши ребята, видно, лестница стоит, снимают эти плакатики. Пойдем пообщаемся, посмотрим. Слава Украине! Слава Украине! Здравствуйте, ребята. Давно ждали, долго. Россия здесь навсегда. Ошибались. Это ваша личная инициатива, да? Конечно. Убираем нафиг. Вчера целый день снимал. И как бы ни говорили, что Херсон пророссийский, это все брехня. Потому что Херсон — это Украина. Легітимізувати ганчірку, триколор на нашій території. Їм це не вдасться. Ні де юре, ні фактично. О! За рік війни і за десятиріччя подорожей я ніде більше не відчував більш такого піднесеного святкового духу, як у Херсоні в перші дні. Мои дорогие, спасибо!
ЗСУ! Вибачте, що так сталося, що ми тимчасово відійшли. Але з кожним днем я говорив, ставив задачу солдата йти вперед, крок вперед робити. Я вам дякую всім, що ви за витримку, за те, що ви витримали, за те, що ви зробили тут безпосередньо. Бо без вас би ми теж, напевно, ще довго йшли сюди. Головне, залишайтесь! Слава Україні! Коли я дивлюся відео, коли я бачу обличчя людей, які, незважаючи ні про що, зустрічають і цілують наших хлопців в Херсоні звільненому, і інтерв'ю тих людей, у мене зразу сльоза, це така, знаєте, емоційна дуже. Я став дуже сентиментальним. Невже це насправді відбувається з вами? Ну, і я пишаюсь кожним херсонцем, який цього дочекався просто-напросто. Херсон неймовірно. Ми всі спостерігали за вами. І що відбувалося на цій площі? Коли ви без зброї виходили на танки, да? Це саме тут все було. Мы носили флаги, мы кричали. Я ходила до последнего, покуда не начали травить газом. И они нас разогнали, закидали шашками. Вот это все пекло, слезы лились, вот так вот было. Это очень страшно было, очень страшно. Но мы рады, мы все рады, правда? Вони побігли і починають той самий Херсон, який за їх законодавством Росія, бомбити. Що це? Це їх практика — знищувати міста. Люди, що бігли, не було ніякої стабільності, не повертали життя в міста. Вот тот берег, дома, там эти твари еще сидят пока. Отсюда лучше отходить и долго тут не стоять. Как вы понимаете, специфику работы снайпера, ему требуется время. Если долго стоять, то неизвестно, чем это может закончиться. Вот у нас, если хотите. Вот, ну, кстати, из окна здесь можем хорошо рассмотреть Антоновский мост. Обычные дома, обычные дачи на первой линии. И вот там находятся россияне сейчас. Нужно понимать, что если ты стоишь, тебя в прицел может видеть снайпер. Жесть. Моему ребенку в 6 лет мне приходилось давать корвалол, потому что она просто сидела и плакала. В начале июля, когда вот начали хаймарсами выбивать вот это их склады и их как бы место сосредоточения, получилось так, что у них как бы одноразово было очень много трупов. Ну, простыми вещами называют, да? И однажды, в субботу, мы услышали вечером, это июль, жарко, мы открывали на вечер окна, понеслась жуткая вонь, сразу запах паленой резины, вот скатов, а потом запах паленых тел. Когда на следующий день мы в церкви встретились со своими друзьями, то, оказывается, этот запах слышен был по всему городу. Он просто стоял как туман. Наш папочка. Совсем рядом, очень сильно. Ого, ты его видел прям где-то там. Не стойте возле окна. На ту сторону давайте дойдем, а все уйдет. Тима, быстро. Пробегай. За дом. Беги. За дом. Прилетает, Саша? Беги за нами. Что-то непонятно. Вот, давайте вот здесь. Вот здесь будет безопаснее. Тихо, все хорошо. Все хорошо? Здесь безопасно. Все хорошо, зайчик, все нормально. Мам, я уже думала, нас сейчас прилетит. Нет, зайчик, все нормально. И я просто хочу сказать, что те, кто ближе был к этому всему, они сказали, что вот так. Они накладывают скаты, потом накладывают тела, сверху еще раз скаты, а потом обливают это все бензином. Просто это было видно из многоэтажек. Это они полили трупы своих солдат? Полили трупы своих солдат. И понимаете, вот эта вся ложь, своих не бросаем.
И я поняла, что если они так поступают с телами своих солдат, они никогда не выиграют эту войну. Я вот лежу и думаю, боже, это же 21 век. А они палят тела. Это просто жуть. Страшная вещь. Это ужасная вещь. Я не могу объяснить этого себе самой. Но все это время мы надеялись, все это время мы читали Библию, молились, и мы просили Бога защиты. Маленькая личная Библия. Да. Мы ждали своих. Пускай мы русскоязычные, но для нас Украина — это наша страна. И мы хотим, чтобы здесь была Украина. И для нас Херсон — это Украина. Так. Нет, просто. Это совсем близко уже. Это уже полетело. Это уже где-то там вообще. Вы не хотите уехать отсюда? Ну сейчас Сашу. Давайте забирайте Сашу, надо уезжать отсюда. Саша! Сейчас разнесут сюда. Вы видите уже сколько? Они пристреливаются. Да. Надо уходить. Зайчик, сейчас. Стойте тут, да. Сейчас мама соберет папу. И надо уезжать отсюда. Мы сюда все вещи перевозим, потому что что будем тут. А военные говорят, что еще сюда переезжать опасно. Опасно. Ты слышишь, опасно. Ну ничего, скоро мы прогоним этих врагов. И вы вернетесь домой. Все будет нормально. Да. Он перелетел. Перелет. Куда улетела? Присядь. Присядь. Не взорвалась. Да, наши вот тут вообще стоят возле... Вот тут они возле стоят. Наши? Да. Ну да, наши. Хотя, где военные русские стояли, там наши уже. Вы все знаете уже, да? Да. Ну да, мы сюда приезжали, видели, мы туда им там отнесли банку варенья. Здравствуйте. Мы тут ждем, мама машину собирает. Хотим деток забрать. Уезжать пора отсюда. Ага, ну да, уже. Танк 2 раза лупанул. Танк 2 раза лупанул? Первые 2 раза с танка лупанули. Потом 2-й раз тоже с танка. И сейчас вот это что-то полетело. Да. А это у них есть прямой просмотр куда-то, да? Да. Ну, отсюда до того берега 1300. Рабочая дистанция танка 2, больше. Прямой. Все, зайчики. Выходим, да. Пока не стрелять нужно. Да, пошли быстрее. Всего доброго, до свидания. Всего доброго. Спасибо. До свидания. Берегите себя. Вот так вот. Чи існує шанс, що армія Білорусі теж приєднається до Росії і піде на нас? Росія активно використовує територію Білорусі, але я з урахуванням тієї інформації, яку я маю завдяки нашій розвідці, ставлюся до цього дуже скептично. Стабільно, раз в 3 тижні з'являється матеріал, який там підкріплений якимись експертами, фактами, хтось на щось ссилається, на якісь незрозумілі там західні партнери, там так пишуть зазвичай, нам кажуть, кому нам і хто це каже, ніхто ніколи зазвичай не пояснює. І псошні вброси через засоби масової інформації, що от точно завтра буде наступ в Білорусі. Теоретично напасти можуть. Ми відслідковуємо всі переміщення Збройних сил як Білорусі, так і Російської Федерації, які перебувають на її території. Ось, друзі, бачите, навіть у лісі такий сучасний командний пункт. На екрані ми бачимо відеокамери, які поєднані в єдину систему відеоспостереження за державним кордоном. Основна мета, щоб на територію України безперешкодно не мали можливості потрапити диверсійно-розвідувальні групи противника. Ми не дуже боїмось наступу з боку Білорусі сьогодні. Працюємо над тим, щоб Білорусь не була залучена до об'єднання з Російською Федерацією. Для нас це дуже важливо. Я, чесно кажучи, вважаю, що ми витримаємо, розіб'ємо їх в цьому напрямку. Це і є ті самі стратегічні позиції біля білоруського кордону. Да, тут розташовані позиції одного з підрозділів Державної прикордонної служби, який здійснює охорону та оборону визначеної ділянки державного кордону з Республікою Білорусь. В разі загрози
спрямовуються резерви звідси, які надають допомогу, які вступають в бій і зупиняють ворога, який намагається порушити державний кордон, намагається вторгнутися на територію України. Рошель Сенатор канадського виробництва. Вже в цьому році потрапляли неодноразово під артилерійські обстріли. Всі, хто були в машині, залишилися живими. У нас таких не одна сотня. Не одна сотня? Не одна. Якийсь дуже потужний дрон. Цей може піднімати до 15 кг точно. Вистачить, щоб знищити і танки. У нас є дрони, які піднімають до 40 кг. Не все можна казати, не все можна почути, але ми працюємо. БТР-очка прихована. Таких місць теж багато, так? Вздовж усього кордону. Звичайно. Доброго дня. Я тут вже бачу сучасне, це вже не радянське. Це ракети до протитанкових ракетних комплексів «Джевелін». Протитанкові ракетні комплекси одноразове використання шведського виробництва «НЛОУ». Протитанковий ракетний гранатомет також шведського виробництва «Карл Густав». Одноразові протитанкові реактивні гранати АТ-4 шведського виробництва та американського виробництва протитанкові реактивні гранати М-72 «Лоу». Я стільки ще не бачив в одному місці. В одному бліндажі. Вражає, скажу чесно. Не тільки вас. А знаєте, як воно вражає ворогів? Насмерть. Сказати, нападуть чи не нападуть. Взагалі не можна, так. Да. Абсолютно неможливо. Загрозливої ситуації об'єктивно зараз ми не спостерігаємо. Станом на зараз це абсолютно нереально, цього не буде і в планах нема. Сьогодні 4 лютого, і зараз велика колона від'їжджає в бік російського кордону. Тут у колоні 2 автобуси з російськими військовополоненими. Вони повернуться додому. З того боку російського кордону наші хлопці, наші герої. І сьогодні має відбутися черговий обмін полоненими. Це надвідповідальність розуміти, що від твоїх дій залежить те, як будуть жити сотні родин, тисячі людей. Ми знаходимося в такому сконцентрованому стані. Я безпосередньо приймаю участь в кожному обміні. Тобто моя функція – це координація між всіма. Що важливо, що сьогодні держава чітко зробить все необхідне для того, щоб кожен наш герой повернувся. Кордоні майже. Покровка – це Україна, Колотіловка – Росія. На сьогоднішній день існує єдиний коридор, в якому працює центр по обміну полонених ГУР, який має якісь розмови щодо обміну полонених. Ніяких інших перемовин з Росією не існує. Треба так бути обережним. Сказали взяти з собою бронежилети про всяк випадок. Все може піти не так. Йде така гра, що когось не підтверджують. Іноді ти не впевнений в тому, що відбудеться до останньої секунди. Ми виходимо пішком. Вдвоєм. Принял. Это с кем у вас связь сейчас? С теми. С той стороной? Да. Добро. Вас двое, да, будет, получается? Ну, даже ведь так. То есть предсказать нельзя, как все пройдет? Непредсказуемо, гарантий никаких. На нашем сленге-то уходим за линию фронта. Дай бог, чтобы все хорошо было. Тривожно дуже. Ніколи не зрозуміло, чи повернуться вони, і чи все буде добре. Ось військовополонені російські.
У росіян точно є категорії полонених. Хтось для них більш дорогий і вагомий, хтось менш. Напрашується фраза, що у росіян є курс обміну людей. Можна сказати і так, але знаєш, що там в них є курс людини або не курс. В нас є культ людини. Наприклад, сьогоднішній обмін повинен був відбуватися 2 дні тому. Одного з людей, якого повинні були обміняти, його не встигли там довести. Мою відповідь знали наперед, що навіть не треба питати. Ні, ми будемо чекати, довозити. Різні філософії. До Росії поїхали. Другий автобус – це означає, що скоро ми маємо побачити автобуси вже з нашими хлопцями. А це вже Росія чи ні? Це кордон. Це кордон? За прапор не заходьте. За прапор не заходите, а там Росія? Да. Бо там фільмують все. І в бінокль дивляться, і окуляри дивляться. А снайпери? Снайпери. А можуть? Все контролюють, звичайно. А снайпери за що можуть тут? Провокації. Провокації? Так. Якщо все добре, то у нас має бути 116 повернутих українців з полону. Такий це напружений, тривожний момент. Ти ніколи не знаєш, як все пройде. Наша боротьба ще дуже така жорстка, тому що це неможливо, що в 21 столітті не існує організації, яка могла би забезпечити доступ до військовополонених. Представити, що відчувають люди, які знаходилися в полоні, і ось-ось вони будуть на рідній землі, дуже скоро побачать своїх близьких. Ну, безумовно, це, знаєш, відчуття того, що ти є частиною дуже такої важливої, великої справи. І це дійсно надихає. 2 автобуси з українськими бійцями під'їжджають. І все. Вже вони на території України проїхали той блокпост, де прапори. Вітаємо хлопців вдома. Я навіть не уявляю, що вони зараз відчувають. Наші приїхали. Доброго дня! Добрий день. Героям слава! Дванадцятий місяць в полоні. 12-й місяць? Де вас взяли? В Гостомелі. В Гостомелі ще, так? Да? Кошмар. Перший день війни. Під Києвом взяли під Бородянкою. Коли? Була частина 20 березня. Рідні знають вже? Я не знаю. Тобто ізоляція інформації? Повна. Рідні навіть не знають, чи живі? Так. Скоріше все. Жах. Хочете подзвонити? Так. Пам'ятаєте номер? Звісно. Алло, Юлечка, привет, это Макс. Я твой муж. Тебя поменяли? Да, меня поменяли, я только что въехал в Украину. Вы сказали, привет, как ты? Все, я нормально. Ты в Киеве? Я в Киеве. Родители здоровы, все нормально. Твои живы, все в порядке? Все, да. О, Господи, как я счастлив. Пацаны, когда соберется? Зай. Та мене поміняли, але ще поки що, про це нікому ще не можна казати, що трошки. Та мені дав. І я за тобою дуже сильно скучу, зайчик. І я. Все, не плач, все добре. Не плач, все добре, я вже в Україні.
І я тебе. Все, цьому і не плач. Па-па. Дякую. Коли їх саджають в автобуси і катають по Росії, вони не знають, куди їх везуть. А може вбивати. Бо інформації немає, там вакуум. Практично ніколи вони не говорять, що везуть на обмін. Боже, нарешті це закінчилося. Люди, які воюють, які воювали за нашу країну, які віддавали своє здоров'я, повинні кожної секунди відчувати, що вони герої. Слава Україні! Героям слава! Так, хто хоче добавки? Не таблетки. Супу. Хто хоче супу? Я можу таблетку. Подайте таблетки. Скільки вам років? Вибачайте за таке перше питання. Скоро буде 63. 63. Ви доброволець чи... Так. Яка ваша головна мотивація була, що ви пішли, хоча могли б не піти після 60? Я пішов захищати мою батьківщину. Другу батьківщину. Повага. Чому другу? Тому що я білорус. Ви білорус? Так. Скільки ви сумарно в полоні провели? 10 місяців. 10 місяців. Що ви за цей час взагалі знали? Вам давали якийсь доступ до інформації? Ніякої. Ми були в повному вакуумі. Ні радіо, ні телевізора, нічого не було. Знаете, что Херсон уже свободен? Ні. Херсон освободили? Я вітаю. Я вітаю херсонців. Просуваються наші війська. Це добре. Ми допоможемо також. Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Рівно 1 рік. Що б ви хотіли сказати в цей день мільйонам українців? Я хотів би їм подякувати. Подякувати, що Збройні Сили України саме наповнені цими людьми, українцями. Українцями. Вони різні за національністю, зовсім різні за своїм характером, але ці люди об'єдналися навколо нашої загальної мети. Це прекрасні люди, які заслуговують поваги. Дуже сильні слова. Українці змогли стати сильними і непереможними, об'єднавшись. Навіть українці з різними поглядами теж об'єднались. Ми всі стали єдиним живим організмом. І ось у такому стані ми непереможні. І мені здається, якщо ми зможемо зберегти цей стан, то нам ніхто не страшний. Абсолютно вірно. Хочу подякувати українцям за те, що ми відстояли нашу державу. Найскладніші часи позаду. Ви особливі люди, маю велику честь, велику гордість бути президентом народу України. Перемоги нам всім. Слава Україні! Дивіться восени. Є! Візьміть, вдягніть на очі шапочки свої, тому що ми їдемо в спеціальне місце. О, дрон! Давайте двигаться, не стоять. Бачите, це не
військова частина. Реально апокалипсис какой-то. Не могу поверить. Мы вылезли почти на Крестьянам. Четко мы вылезли. Удачи. Давай. О, церква працює.